А давайте ми з вами розберемося. Може бути таке, що ви поміняли масло, поставили фільтр, нормальний фільтр з нормальними резиночками. Там на 651 або на 646 моторі. І ваш двигунчик стуканув. Цікаве питання, да? Багато є думок, але почуємо чужі думки, висловимо свої. Суб'єктивні думки. Хочете прислухатись, хочете не прислухатись. І так, записую для вас відео. Одне я, правда, записав. Не вийшло. Щось я там редактував. Якась фігня вийшла. Тому перезаписую це відео. Коротше, побачив я таке відео, де людина розказує, як правильно міняти мастило. В двигателях, в частності 651, 646, 611. Ну, коротше, мерседесовська лінійка, де нема датчика тиску. От. Давайте ми з вами розберемося, подивимося коротенько це відео. Воно дуже цікаве. І розберемося, все ли так там гладко, все ли так, як треба. Значить, дивимося. Приветствую. Если вы занимаетесь ремонтом и особенно, даже если вы занимаетесь обслуживанием, скажем так, автомобилей, заменой масел, то полезна будет информация о том, что при обслуживании мерседесовских двигателей, да, последних лет, у которых нет датчика давления масла, я не говорю сейчас про ремонт, это у меня ремонт, но при этом я убеждаюсь, в том, что есть давление масла в системе до того, как будет установлен двигатель на автомобиль и запущен. Поэтому мы принудительно откручиваем все доступные места, в частности, там вот где у меня заглушка стоит под датчик давления, ну, регулятор давления масла, вот у нас вы можете ставить его, ну, мы не ставим, перестраховываемся, чтобы давление было больше в системе. Вот здесь датчик температуры, откручивайте шприц, наливайте масло во все эти каналы, откручивайте корпус масляного фильтра, не стесняйтесь, без фильтра, проворачивайте стартером. Вот верхняя точка, для вас есть специальная пробочка, в этом месте закручивайте механически. Да, там є дійсно пробочка, куди можна закрутити. Це чуть-чуть, якщо дивитись на двигун спереду, то чуть-чуть лівіше термостата, підверх там SBM 12, шаг 1,5, і туди ви можете закрутити перехідник, манометр, дивитися тиск масла. Можете знайти там в об'явах є датчик, який прямо туди з такою різьбою можна закрутити і вивести на торпеду екранчик, де буде показувати тиск масла. Це все зрозуміло. Але не зрозуміло, там він сказав, що є заглушки, треба викручувати і туди шприцом, скажімо так, линуть мастило. Зараз ми це обговоримо, для чого це. Це перше таке питання. Ну і дивимося далі. Манометр, вот такой. Не знаю, хоть с трактора, хоть с КамАЗа закрутите, неважно. Заливайте. Да, з КамАЗа лучше не закручуйте. Тут, наприклад, от з КамАЗа стоїть зараз. Да? Так, це вже другий з КамАЗа. Тому що перший був на 6 атмосфер, і цей на 10. На 10 цей ще ходить. А на 6, коли зимою заводите, різке треба давлення, пару секунд там б'є більше 6. І вони тікуть. Тому з КамАЗа лучше не ставте якісь імпортні. Далі йдемо, далі дивимося. Масло по уровню, если у вас на автомобиле стоит, вообще у вас все это установлено уже. Смотрите, часто у мерседесов проблема с завоздушкой. Вы сливаете масло, снимаете фильтр, у вас воздушит систему. Здесь установлен обратный клапан в корпусе, который, чтобы преодолеть воздушный путь, то есть он не открывается и не дает масло наполнить систему. Запомните, что есть клапан, обратный клапан, и есть воздушный путь к насосу, который не дает заполнить систему. Це ми теж обговоримо зараз. И многие запускают автомобиль и, не убедившись в том, что давление пошло, выдают его клиенту. Клиент выезжает, проезжает там, не знаю, условно 50 километров там, или раньше, и появляется в моторе стук. 50 кілометрів, якщо не закачало масло, ну, може бути. Все вже в житті може бути, я зараз нічому не удивлюсь. И люди не понимают, почему с сервиса выехал, просто масло не поменяли, и все, и думают, масло плохое там или что-то еще. Ну, в общем, часто сервисы решат тем, что просто элементарно не могут прикрутить этот датчик и проверить. Смотрите, многого не нужно. У меня сейчас он на стенде, у нас заряжен аккумулятор, специально стартер, прикрутили вот на 2 болта, все. Теперь мы просто, я вам показываю, даже стартером, без форсунок, без ничего.
Видите? Ну, 3 Вот таким атмосферы. образом я понимаю, что 3,5. без давления, вон идет полив даже, Понятно, видите, давление на есть. цепь. Уже Да. у вас система прокачана. При запуске это давление взлетит еще больше. Но главное то, что оно уже есть. Часто люди запустили, думают, что давка пошла, ждут какие-то гидрокомпенсаторы, которые прокачаются, у них думают, что они там Мгм. шумно работают. Так. И раньше у вас проблемы с коленвалом, провернуло вкладыши и так далее. Поэтому Провернуло вкладиші і так далі. Тобто нема давлення масла. Поміняли фільтр, не появилось давлення масла. в основном делать нужно на всех машинах так, но у многих есть датчики мониторинга давления масла У на старых. приборных панелях. И в принципе у вас А на может- приборке все показано. Ну да, або в старих, або так, як у мене тут стоїть зараз датчик. Далі дивимося. У Мерседеса же нет. Начиная с 611 там моторов, 642 моторы, вот такие V6, да? Вот он, красавчик. Вот такие моторы, тоже не исключение. 611, 646, 651, 654, по-моему, кстати, что там уже появилось по датчикам. Возможно, я могу ошибаться. Но, по-моему, там что-то уже, кстати, есть. В общем, вот такой нюанс. Кому-то в пользу, кому-то в помощь. Не только владельцам, но и всем СТОшникам, которые занимаются обслуживанием. Не убивайте машины людям. Просто Не убиваем. купите манометр, прикрутите. Поменяли даже масло, убедились, что давка есть, только тогда вы даете. Без давления масла ни в коем случае завоздушить можно мотор при обычной замене масла. Не обязательно ремонт. Часто бывает такое, что слили и все, давки больше нет. В общем, вот так вот. Все, ребята, удачных вам ремонтов всем. Дякую вам Так, за ваше друзья, відео. привет. А тепер давайте ми з вами розберемо це відео по маленьким частинкам. Давайте ми з вами розберемося по масиній схемі. Знаходимо таку схему в інтернеті. І дивимося, як же ж устройство взагалі масляної схеми. Перше, ми бачимо поддон. Є заборна трубочка. Тут є маленький фільтрик в заборній трубочці. Далі йдемо тут. Це масляний насос. В масляному насосі є клапанок обратний. Тобто, як цей клапанок працює? Отут. Якщо давлення перевищає, масляний насос там давить більше там 4,5 атмосфер, то воно збрасує. Далі магістраль йде куди? Далі магістраль йде на теплообмінник, в якому є обратний клапанок. Ось він нарисований. Тобто сюди мастило проходить свободно в масляний стакан. А назад мастило з масляного стакана не уходить. От вони і кажуть, що оцей масляний путь от цього клапанка до насоса масло не може преодолеть. Тобто оце масляний стакан. В масляний стакані є дренажний клапан. Тобто, якщо у вас фільтр забитий, то воно перепускає мимо фільтра мастило. Далі воно йде куди? Далі воно пішло в коленвал. В коленвал. Тут є клапан, який на подачу на форсунки регулює. Ну, з коленвала пішло на шестерні. Як паразитне, ті, що шестерні, допоміжні шестерні там стоять. Вот. Дальше на натяжитель цепи пошло в головку. Ну і ви міряєте тут в головці, ви міряєте тиск. Тобто нам зараз цікавить оця частина. Масляний насос, піддон, сіточка в заборнику. Далі масляний насос з клапаном. Вот, який срабатує більше 4,5 атмосфер, 5, 4,5-5. Далі воно піднімається на клапан. І далі обратний, щоб назад мастило не витікало з масляного стакана. І далі пішло на масляний стакан з дренажним клапаном. Це наша частина. І так, схематично ми можемо намалювати тепер схему таким чином. Є масляний піддон. З нього через сіточку йде заборник. Насос з редукційним клапаном, який срабатує більше 4,5 атмосфер. Далі йде всякі заглушки, клапан, який ви міняєте. Далі йде
у нас температура, датчик температури. Мастило підходить до клапана обратного. І з клапана пішло в масляний стакан. Тут знаходиться фільтр, фільтруючий елемент. І оце корпус фільтра, куди ви надягаєте, відкручуєте, надягаєте. Знизу є резиночка, саме нижнє кільце. От давайте ми розберемося, як він працює. Оце все. Це все. Автор називає масляний путь. І тут це заглушки, куди він каже, що треба лити шприцом. Значить, насос викачує з піддона мастило. Проходить через ці заглушки, датчик температури, впирається в клапан, клапан відпирається і заповняє масляний стакан. Тепер, де може бути завоздушування? Ну, наприклад, тут може зібратися воздушна пробка. Може таке бути? Не може. Тому що як тільки насос почне качати мастило, то зразу навіть при маленькому тиску, зразу відкриється цей клапан. Він не предназначений, щоб качати в ту сторону відкриватися, назад не відкриватися. Для чого цей клапан зроблений? Для того, що об'єм масляного фільтра, масляного стакана, доволі великий. І для того, щоб зменшити час, поки насос з поддона закачає мастило, наповнить масляний стакан, і потім уже це мастило пойде на коленвал, пройде там секунда умовно. І для того, щоб зменшити цей час наповнення цієї магістралі, і використовується так званий обратний клапан. Тобто він не дає вийти мастилу з вашого фільтра з'ємності, бо у вас картридж. Якби у вас був би фільтр такий, як стоїть на Жигулях, це такий бачонок, да? Де він подається сюди мастило, а тут виходить, то він би був би завжди наповнений. От, і там друга система, ну ми зараз не будемо розбирати. Тут же, виходить, цей стакан, якщо цього клапана не буде, він по магістралі, через насос, опять піде в піддон. До речі, забув, на нових зараз машинах, на деяких, і на гоночних, ну там чуть-чуть друга специфіка, для чого вони використовуються. Але на нових машинах використовуються так звані гідроакумулятори, масляні акумулятори. Для чого вони потрібні? Ви приходите, вставляєте ключ запалення, відкриваєте, і поки ще насос не почав качати, у вас відкривається клапан з гідроакумулятора, і мастило поступає в систему. І вже в системі є маленький тиск. Тим самим зменшується час оце накачки насоса всю систему мастилу. Бо вже як ви відкрили, зажигання включили, вже давлення у вас буде. Хоч маленьке буде. Тим самим ресурс двигуна підвищується. Буває, що ці клапана, від времени, від температури масла, від перегріву, вони пропускають. І тоді потихеньку це мастило стравлюється. Грубо говоря, сюди масляний путь, як автор каже, сюди потрапляє масло потихеньку. В частності, дуже велика проблема це на Мерседесах М271 моторі. Там часто міняють цепі, тому що цей клапанок перестає працювати. Із масляного стакана виходить мастило в піддон. Тоді, коли ви заводите двигун, мастило подається, і ви пару секунд чуєте, як тарабанять цепі, поки воно все накачає. От, на цих бензинових двигателях 271 мотор, як виходить з строю цей клапан, а він нерозборний, йде вместе з корпусом, теплообмінником, з корпусом, то масляного стакана, то ви чуєте, як шумять цепі, йдете на сервіс, вам кажуть, цепі, мабуть, зношені, цепі там слабенькі, і треба міняти. Проблема в цьому клапані, що він не тримає. От, то я з такою проблемою зіткався, тому так вам розказую. Давайте перейдемо. Отут ви корпус, як фільтр, викручуєте. Тут є знизу резиночка, сама нижня. Оця сама нижня резиночка, коли ви викручуєте фільтр, ви знімаєте його, вона виходить, і сюди, в цю канавку, виливається масло в піддон.
От, для того ця канавка. Про цю резиночку багато знімають відео, кажуть, що часто путають, покупають фільтра на 651 мотор. Часто. Наприклад, фільтра, там це фільтруючий елемент, він однаковий. А от в комплекті резиночки, вони різні. В частності, оця нижня резиночка, вона по діаметру різна. Тоді виходить, що людина ставить, наприклад, на 651 мотор фільтр від 646 з резиночкою від 646, і сюди витікає масло в піддон. Насос качає, а мастило витікає сюди в піддон. Цим самим стравлюється давлення прямо в піддон. І двигатель проїжджає там 50 кілометрів, ну умовних, опять же, з маслом. Але так як мастило розігрівається, температура мастила росте, в'язкість мастила падає, і воно швидше виходить через цю резиночку, якщо ви поставите, наприклад, на 651-му двигуні резиночку від 646 чи 611. І воно швидше сюди буде виходити. І потім з'явиться у вас стружка. Ну, ми не будемо зараз розбирати цю ситуацію, ми розбираємо заміну мастила. І так. Значить, пробка тут образуватися фізично не може. Бо якщо тільки почне працювати насос, маленький, чуть-чуть він почне, то зразу він погоне масло, клапан зразу відкриється, оце просто запорний клапан, і зразу піде масло в систему. Автор каже, що треба відкрутити заглушку і сюди ширнути шприц масла. Для чого це він каже? Виникає проблема, наприклад, при першому запуску, коли ви ремонтували мотор, і у вас насос сухий. От для того ви колись-небудь міряли, наприклад, компресію у вашому двигуні. Якщо ви міряли, ви знаєте, що якщо ви відкрутите свічі і туди шурнете, скажімо так, шприц мастила, то у вас компресія повиситься. Так само і тут. Тобто він викручує заглушку, як робить мотор новий, і шурує сюди мастило. Мастило йде по цьому каналу, попадає в насос. Насос його розбризгує, як ви починаєте крутити. Соответственно, всасування увеличується, і йому легше засосати мастило, густе мастило. Якщо насос справний, то він без труда засосе це мастило. Без труда. Також, тому лити туди шприцом, відкручувати заглушки, це тільки якщо мотор довго стояв. Чи довго стояв? Якщо, наприклад, ви оставите машину, вона буде стояти, я не знаю, місяць, два, три, по-різному. Якщо у вас, наприклад, цей клапанок не буде пропускати плавненько, може він буде пропускати по пару капель, і тоді мастило буде поправляти, попадати в насос, і він буде завжди, скажімо так, чуть-чуть там масло буде. І цього хватить, коли він почне крутитися, щоб заповнити там щелі, грубо говоря. І розрядження було вище. Якщо у вас все працює, наприклад, цей клапан стоїть крепко, держить, все, нічого там не потрапляє, хоча потихеньку воно все одно буде потрапляти. Діло не в тому. І ви там поставили, машина год стоїть. От тоді у вас буде така, можливо, буде така проблема сухого стату, що насос довго не зможе накачати. Чи як новим, як ви робили двигун, в насосі нема мастила, то ви як ставите двигун, тоді туди лініть трохи мастило. Пару грам. Там 50 грам. Як ставите, як монтуєте на новий двигатель, якщо ви робите капіталку. Либо зніміть заглушку, він правильно каже, що треба лінуть сюди шприцом мастила. Тут є редукційний клапан. Він може залипнути, і тоді насос не буде качати. Не буде викачувати з поддоном масла. Трапляється це дуже рідко. Навірно, трапляються. Дуже рідко. Тепер давайте ми розберемося, при яких умовах цей насос не буде закачувати мастило. Тобто сюди тут пробка создатися не може, бо як тільки насос почне працювати, воно зразу витолкне сюди цей воздух і все остальне. Пробка тут ніяк не збереться. Значить, єдине, де може бути завоздушування, це в цій полості. Либо щось не то з насосом, що він банально не може затягнути. Тобто, либо це механічний вплив на нього, либо це клапан.
Ну так вам посовпало. З клапан дуже, дуже рідко це. Тому вся ситуація, то що автор описує, таке дуже часте явлення. На самом деле не дуже часте явлення і дуже зустрічається дуже рідко. Дуже рідко. Але, ну, якби такі, скажімо так, такі були проблеми, то наверняка ми бачили дуже багато відео таких. І наприклад, цей же ж канал «Реальний моторист» харківський, він би теж зняв би такі відео. Але на йому каналі нема такого відео. Може я помиляюсь, але на нього нема такого відео, що насос довго не закачує. Там минуту він не закачує мастило. Мастило должен насос закачати 5 секунд. Що більше 10-20, то вважається вже щось ненормальне. От і давайте ми розберемося, чому насос може не закачувати. Ну, значить, редукційний клапан. І по-другий варіант це оця трубка, заборник масла. Якщо, наприклад, він повреждений. Давайте ми з вами розберемося. Отут є, наприклад, тріщинка. Невелика. Да? Що буде траплятися? Насос крути, тягне мастило. Тягне мастило. Але тут є тріщина. Так от, воздух, повітря в 700 разів воно жиже, чим масло. Тобто, що насосу легше буде качати? Повітря, яке в 700 разів вязкость його менше, ніж масло. Либо масло густое. Звісно ж, насос, якщо буде тріщинка в цій заборній трубці, буде тягнути воздух. І цим самим пойде таке явище, як завоздушування. Він не зможе закачати сюди мастило. Ну ніяк. Можливо, він зможе, якщо довго будете його крутити. А так він не зможе. Це дуже важлива причина, чому не може закачати насос. Друга причина, наприклад, ми не беремо, там сіточка забилась сильно, і воно десь під резиночку десь тут починає теж тягнути воздух. От. Вся проблема, от то, що якщо десь деформація произошла трубочки, то, можливо, десь підсос негерметичність цієї заборної трубки. І це дуже важлива причина. Також уровень, якщо ви, наприклад, налили менше уровня і трубка оказалась вище, ніж у вас, наприклад, мастило залите. Ну тоді, понятно, що воно хапане воздуха і не буде накачувати. У мене, я там на каналі робив відео. От я міняв гідроборд. Так от, насос працював, все працювало. Я просто змінив. Зняв циліндри, зняв шланги, які були потріскані. Циліндри зробили. Я назад поставив циліндри. Поставив назад шланги, соєдиняв. І не можу закачати мастило. Тобто гідроборд не піднімається. Мені кажуть, насос винуватий. Я кажу, вибачте, насос же ж працював. От циліндри текли, насос працював. Кажу, давайте я ще полізу. Зараз циліндр розібрав, давайте я ще в насос полізу. От. Довго відкручував шланг і думав, що воздух, мабуть, десь препятствує, зжимається, пробка стоїть. Завоздушування. Але нічого з цього не вийшло. Як той казав, утро вечора мудренее. Зранку вирішив все-таки подивитися насос. І як я зняв заборну трубку, там навіть відео десь є на каналі, то оказалось, що сіточка була забита прийомника. І так як всасування було, воно підвернуло резиночку. Чи чорт його знає, як воно підвернуло ту резиночку. В общем, підтягувало воздух. І вийшло так, воно тягне і масло, і воздух. Масло спінюється. І, соответственно, воно не може надавити такою силою, щоб, скажімо так, продавити воздух в цю пробку, виштовхнути з гідроциліндрів. Тому як тільки я поміняв резиночку, поставив її правильно, закрутив цей заборник, щоб ісключив підсос воздуха, так сразу
насос моментально закачав мастило, без всяких там, скажімо так, лишніх питань. От. Тому, якщо, наприклад, у вас сталася така проблема, що насос не закачує у вас мастило, то автор каже, що треба там добитися, щоб було, щоб появився тиск, і віддати вам машину, щоб ви не гробили машину, щоб я не вбив вам машину. Це все правильно, але він не каже, що, скоріше за все, у вас є якісь проблеми. Проблеми, наприклад, з заборною цією трубкою. Скажите мне, пожалуйста, вот крышка, заборник масляный, спринтер. Целенькая, хорошенькая. И вот крышка, такая же. Но почему-то она имеет какие-то овальные отверстия. Є, попадаються відео, це не часте відео, але от якраз ми можемо аналізувати ці відео. Попадаються відео, де заборні трубки деформуються від температури мастила. Тоді, як ви думаєте, в цих трубках може появитися негерметичність? Звісно, може. І відпускати таку машину, убедившись, що у вас появилось масло клієнту, ну, не дуже так і потрібно. Бо якщо, ну, хорошо, ви насос закачав чудом, з тріщинкою. Ну, опять же ж, мастило буде, машина постоїть довго, місяць, два, три. Наприклад, водія мобілізують, приїде він через рік, почне крутити машину і двигатель застукане. Ну так виходить. Тобто це не рішає проблему. Тобто віддати власнику його машину закачаним, значить щось не то либо з насосом, либо з цією трубкою. Як сказати, від насоса до поддона. Що-то не так. І віддавати таку машину, ну, тепер перевіряти датчик тиску. Датчиком. То, що людина каже. Це добре. Опять же, це якщо новий мотор, ви можете перевіряти. Якщо ви зібрали тільки що мотор. А от ви обичний пользователь. Ви міняєте мастило в двигуні. У вас немає, наприклад, цього датчика. Як ви можете зрозуміти, що у вас пішла давка? Як? Та все дуже просто. Ви злили масло. Поміняли фільтр, закрутили фільтр. Далі що ви робите перед стартом? Заливаєте мастило. Залили уровень мастила. Завели машину, вона попрацювала там 10 секунд. Заглушіть її зразу. Подивіться, може десь потікання мастила є. Може ще щось десь зразу. Да? І зніміть шуб. І подивіться, в якому стані уровень у вас. Якщо уровень у вас упав, ну, наприклад, було повне залите мастило, по повному уровню, а тепер стало півуровня, значить, кудись це масло ділось, значить, насос його кудись закачав. То навіщо цей датчик вам вкручувати, і ви і так бачите, що насос закачав. Закачав? Ну, а куди воно ділось, то масло? Пішло в масляний стакан пустий. Тому, з одної сторони, це і потрібно робити, з іншої сторони, це воно нафіг не потрібно робити. От. Щось іще хотів вам сказати. А для чого ж все-таки, скажімо так, потрібно це закручувати мотористам і все остальне, і людям, які там, він не договарює, автор, ну, для чого це треба це закручувати? Я вам об'ясню для чого. Що коли до вас приїхала людина, ви міняєте мастило. Наприклад, людина вам привезла фільтр, мастило, все привезла. Ви берете і міняєте. Вже в кінці там робочого дня, ви уставші. А може так статися, що, наприклад, там резиночка не та. Ну, в магазині перепутали. От взяли там заказчик якийсь, в магазині брав, взяли і ну, в корпус, скажімо так, в фільтр, де должен бути на 651, случайно положили резиночку від 646-го двигателя. От. І тоді ви там поміняли мастило, і з вашим двигуном там через 50-100 км, коли масло прогріється, розжижиться через ту резиночку, через цю резиночку мастило буде витікати, і тим самим теряться тиск. Частково, хоча б частково. От. І коли двигун сильно прогріється, і ця потеря мастила може бути критичною. І людина до вас приїде і скаже:
Чуєш, ми поміняли масло, і там машина проїхала 50 кілометрів умовних. І двигун застучав. Так от, щоб такого не було, якщо у вас буде вкручений манометр, ви прийдете і скажете, так що ж, диви, я мастило тобі міняв, ти давлення бачив? Давлення було. Ну, я все зробив правильно. Все зробив правильно. Ну, тобто, вибачте, прикрити свою жопу. Тому що ці водітеля і ті хазяєва, буває, не розбираються і висувають претензії мотористам. От і все. Тобто, відео багато ходить. І от благодаря теж такому ж самому відео, якийсь власник подивиться, і прийде до моториста і буде компенсувати йому теж мозг і скаже, ну ти ж не поміряв, може давлення не було. Хорошо, а якщо навіть не було давлення? Так що, відкрити заглушку, линуть туди мастила і хай їде далі? Хай їде до слідчого заміни масла? Може хтось не поміряє, або не лине заглушку і в нього застучить мотор? Це ж не проблема. Якщо є проблема і ви її діагностували, то рано чи пізно ця проблема все одно випливе. Не у вас, так у другої людини. І прийде власник і скаже, о, ти мені мотор замінний масло спортив. Надо щось рішати, ти попав на $3000. Тому так, то воно так. Ну, якщо у вас така, часто ли це така проблема? Не часто. Ми таких роликів взагалі не бачимо. Можливо, вона є. Можливо. І от якраз в даному випадку буде у вас проблема либо з насосом, либо з трубкою масляно-заборною. От, тому, якщо у вас з двигуном все в порядку. Таке друге питання. От ви злили масло повністю. Взяли масло, злили. Тут же ж масло є. Тобто шприцом, скажімо так, шурнуть сюди масло не допоможе. Тому що масло все одно в моторі, все одно в насосі, все одно останеться трохи мастила. Все одно останеться. Ви злили масло. Все одно тут останеться. Якщо, звісно, ви злили масло і нове зальєте десь, я не знаю, через, як вам сказати, через 2 дня, тоді може остатки масла з насоса і витечуть в поддон окончательно. І насос може останеться сухий. А так насос ніколи не буде сухим. Тому сильно не лякайтесь. Можете, кстати, поганяти чат GPT. Якщо ви будете задавати правильне питання, то чат GPT або другий якийсь чат, неважно, іскусственного інтелекту, то ви побачите, що він так і каже, що основна проблема, яка може бути, це либо сухий старт, тобто перше, коли машина довго стояла, із насосу все витекло масло повністю. І не осталось там навіть, щоб слой був. Либо отріснута трубка. Якщо з вашим мотором все в порядку, то нема вам чого хвилюватися. Міняйте масло сміло і не заморачуйте собі голову. Якщо, звісно, ви цю проблему, у вас вона діагностувалась случайно, то зніміть про це відео. Можете відправити мені. Подивимося. Продіагностуємо. От. І треба буде ремонтувати мотор, якщо у вас буде така проблема. Знаете, як кажуть, мій преподаватель всегда мне говорил, исключение это только подтверждает правило. Тобто, якщо, наприклад, у вас лікарство помогло 100 мільйонів, а 1000 людей вмерло від цього лікарства, то це исключение. І воно тільки підтверджує правило, що, як правило, мільйони людей від цього лікарства виздоравлюють. Ну, бувають исключения, побочні ефекти і все остальное. Бувають. Тому воно тільки підтверджує правило. А от такий випадок – це виключення. І воно підтверджує тільки правило, що при обичній заміні мастилу все буде у вас в порядку. Тому не переживайте, міняйте мастило, ставте нормальні фільтра, і все у вас буде добре. Всім па-па.